З цікавого, що робив Анатолій Пачечун, це срал в русський танк на ходу. На 14. Мені тесть телефонує, каже, Фелікс, у мене під магазином росіяни танк кинули. І цитата питає, тобі надо? Саме таке формулює, тобі надо? Я кажу, да, звичайно, і ми буквально за 3 години накидуємо сценарій, ну, типу, що ми знімаємо, у нас тоді було якраз перебої зі світлом, у багатьох не працює туалет, тому Анатолій Пачечун почав влаштовувати громадські вбиральні в покинутій російській техніці. І ми, типу, знімаємо відос, де там Пачечун садить жінку, адміністратора, яка видає людям бумажки, на яких написано «За Русю, срусь», отак от. І, типу, Анатолій Пачечун, да, срет в танк. А через рік я вже сиджу з дружиною, я кажу, блядь, дружина, ну це піздець, ну цей танк, він мог бути замінований. В виніку замінірував його ти.